Слава Ісусу Христу, брати і сестри, Подарил душе, покой, хай вистину Божий мир наповнить наші серця, але це відбувається лише тоді, так як в цій пісні лунали слова. Я близок к Тебе». От коли близок до Господа, тоді приходить мир Божий в наші серця. Я сьогодні бажаю поділитись думками. На основі Слова Божого, з, які записані книга буття, 12, 13 розділ, великий ривок тексту буду читати, ми всі живемо, і наше життя тут ми йдемо в небо, наша ціль зустріч з Господом, але в цій дорозі, на проміжку життя, ми пов'язані з людьми, які оточують нас. І якраз стосунки вони бувають різними. І я сьогодні хочу трошки пороздумувати. Просто стосунки одного дядька і, правильно одного дядька і його племінника. Одного чоловіка і його племінника. Не просто про одного дядька, а одного чоловіка і його племінника. Можливо, хтось здогадається, про кого буде йти мова. Авраам. Авраам і лот. Записано для того, щоб трошки скоротити час. В 11 розділі розповідається якраз про батька, який Терах, Фара. В нього було троє синів. Авраам, Авраам Гаран і Нахор. Гаран помер, але в нього залишився син Лот. І якраз Біблія нам розповідає. Терах бере Авраама, його дружину бере Лота, виходять і е, з ура халдейського йдуть в Харан. 12 розділ книги Буття говорить такі слова: сказав Господь Авраамові, вийди з своєї землі від своєї родини, з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від, te... я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я. Тож будеш ти благословенням. Я благословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають, проклинають тебе, прокляну. Благословені будуть у тобі всі племена землі, і пішов Авраам, як звелів йому Господь. З ним пішов Ілот. Авраамові було 75 років, коли він вийшов з Харана. Авраам взяв свою дружину, Сару, Ілота, сина свого брата, також все майно, яке набули Людей, яких придбали в Харані, вийшли, щоб іти до ханаанської землі. І прибули вони в хананську землю. Далі розповідається, Господь з'явився Авраамові в 7 вірші і дає слово, то ям потом студам цю землю. Він будує там жертовник Господу. Далі, восьмий вірш говорить про те, що він вирушив на схід від Бетела, поставив там свій намет між Бетелем і гаєм, збудував там Авраам, жертовник Господу. При Прикликуючи ім'я Господнє. 13 розділ, я прочитаю ще майже ну, повністю, тож пішов, Авраам, тож пішов Авраам з Єгипту до Негева. Він сам і його дружина, з усім, що було в нього, разом з ним пішов ілот. Авраам був дуже багатий на худобу, на срібло та золото. З Негева Авраам помандрував аж до Педеля. На те саме місце, де раніше стояв його намет між Бетелем і Гаєм, ми читали в попередньому розділі, і де тоді спородив він жертовник. На цьому місці Авраам знову прикликав ім'я Господнє прибув сюди і Лот, що мандрував з Авраамом, зі своїми вівцями, валами і наметами. Та земля їх не вміщала, оскільки їхнє майно було дуже велике, тому не могли жити разом. І стала сварка між пастухами худоби Авраама і пастухами Лота. А жили тоді на цій землі хананці та Пірезейці. Авраам сказав Лотові, хай не буде незгоди між мною та між тобою, між моїми пастухами і твоїми пастухами, адже ми, близькі родичі. Хіба ж не вся земля перед тобою? Відокремся від мене. Якщо ти підеш ліворуч, я піду праворуч, якщо ти вирушиш праворуч, я подамся ліворуч. Лот, підвівши свої очі, побачив усю орданську околицю. Перед тим, як знищив Бог Содом і Гомору, вся вона зрошувалась водою, як Господній сад або єгипетська земля, особливо та околиця, що знаходиться неподалік Цуара. Вибрав собі лот усю орданську околицю, помандрував лот на схід, таким чином вони розлучились. Авраам оселився в землі Ханаанській, а лот серед міст рівнини, розкинувши намети біля Содому. Люди, які жили в Содомі, були дуже лихі та грішні перед Господом. 14-й вірш. Після того, як лот відділився від Авраама, Господь сказав йому: Підведи свої очі і подивись з того місця, де ти перебуваєш на північ і південь, на схід та захід. Всю цю землю, яку ти бачиш, я навіки даю тобі і твоїм нащадкам Вчиню твоє потомство як пісок землі. Якщо хтось зможе порахувати піщинки землі, то й твоє потомство буде пораховане. Встань, пройдись по землі вдовжину і ширину, бо я даю її тобі. Згорнувши намети, Авраам, вирушив і оселився в діброві мамрещу в Хевроні і збудував там жертовник Господеві. Декілька. Думок, стосунки людей вони завжди, завжди мають свої підводні каміння. Буває сповнені любові, бувають непорозуміння. Так завжди було, і напевно, що на цій землі так і буде. Але ми читали про цих двох чоловік, про цих двох людей, Бог дав Авраамові відкриття. І ми це навіть сьогодні в служінні чули і неодноразово чуємо. Він повірив, не бачивши, він не мав сумніву. Він пішов, не знаючи, куди йде, але він повірив Богові і пішов. І читаючи, ми зауважили, лот пішов з ним. В нього був вибір залишитись там в Харані чи послідувати з Авраамом. Я думаю, він послідував, тому що він, він чув про це відкриття. Я думаю, Авраам, перед тим, як виходити, він ділився своїм домашнім. Чому? Куди ти йдеш? Ну, не знаю, так. пішли помандруємо. ну, Вічерня прогулка. Він пої... Я думаю, він відкрив. Бог мені так сказав, я повірю. І Лот вирішив слідувати з ним. Так само, тримаючись Авраама, бо Авраам тримався Господа. Початок дуже добрий. Авраам, без сумніву, вірить Богові. А Лот приліпився до Авраама. Я думаю, Авраам. Я я шукав, я, я не знайшов, можливо, брати підкажуть. Я шукав про Авраама. Сказано, якого він був віку. Про Лота не сказано. Ну, але я думаю, що він був молодший. Ну, він був молодший. Писання так само не відкриває: Авраам не мав дітей, бо Сара була неплідна. І Нормально закладені у нас почуття, коли нам хочеться про когось опікуватись. І я думаю, ця опіка Авраама вона виливалася до лота. Про матір лота нічого не сказано в писанні. сказано, батько помер. Він залишився сам. І Авраам його прийняв до себе. А лот мав бажання бути біля нього. І я думаю, це були не просто такі дружні почуття, це було щось дещо більше в цих стосунках. Лот був свідком поклоніння Авраама Богові. Ми, декілька, ми, читаючи цей уривок тексту, ми бачили, Авраам прийшов в одне місце, поставив жертовник, прикликав ім'я Господнє. А лот знаходиться там само, він бачить це. Авраам переходить до Бетелу, там ставить жертовник, кличе ім'я Господнє. Авраам це бачить. Я не читав цей текст. Далі розповідається мандрівка їх до Єгипту. Теж. Ну, то окрема тема перебування їхнього в Єгипті, повертаючись назад. Лот бачить, як Авраам поклоняється Богові. І 13-й розділ якраз розповідає, коли вони з Єгипту вертаються вже, ну, в Бетел. Два вірша заважте, другий, другий вірш 13 розділу: Авраам був дуже багатий на худобу, срібло та золото. Він був благословенний Богом. Але на сьогоднішній день буває в людей так розуміння Божого благословіння це лише матеріальні речі. Ні, Бог благословляє, але в загальному благословіння воно зовсім іншому. Зокрема, тут про, про Авраама кажеться: Авраам був дуже багатий на худобу, срібло і золото. Про Лота говорить п'ятий вірш. Прибув сюди і лот, що мандрував за Авраамом своїми вівцями, волами і наметами. Ходив дрібна та велика худоба були в нього. Ну, Як на мене, різниця трошки така підкреслена. От Авраам дуже багатий. Худоба, золото, срібло. І лот прийшов своїми валами, ну там, і, і наметами прийшов. І от якраз що мене наштовхнуло на, на ці роздуми? І сталося сьомий вірш. Шостий, та, не, та земля їх не вміщала, оскільки майно було дуже велике, тому не могли жити разом. І сталася сварка між пастухами худоби Авраама і пастухами Лота. Сталась сварка між пастухами, не між лотом і Авраамом. Між пастухами сталася сварка. І мені в цій всій історії подобається мудрість і далекоглядність Авраама. Я хочу сьогодні поді... в результаті цього слова, щоб ми зважили в своєму житті. Десь можуть в нашому серці бути рани, а десь наші дії можуть принести рани комусь. І хочеться, щоб ми були уважні. Стосунки з людьми, які нас оточують, вони дуже важливі. Словами можна поранити набагато сильніше, ніж справами, хоча справами можна теж сильно поранити. Сталася сварка між пастухами. Хто починає вирішувати питання? Авраам. І він цікаво починає, він говорить такі слова. Тож, Авраам, 8-й вірш, Авраам сказав лотові: Хай не буде незгоди між мною і тобою. Я читаю переклад Турканяка, промовив Авраам. До Лота. А, до Лота. Нехай сварки не буде між мною та між тобою, між пастухами моїми, між пастухами твоїми. Ми близька рідня, ми близькі родичі. Авраам, так ти про що, в нас же все хорошо. Ну, ну якби в нас, в нас в нас все добре. Але Авраам помічає одну річ. Я, я не знаю з уру халдейського, з чим вони вийшли, але писання каже, що з Харану, коли вони виходили, Авраам брав з собою, де що брав, і Лот пішов з ним. І на цей момент, коли стада розрослись, Лот, а звідки в тебе все це з'явилось? Те, те, що ти маєш, те благословення, яким ти володієш, біля кого ти весь час знаходився, через кого на тебе перетікало, ну, можна так би мовити? І, і Авраам дещо зауважив деякі риси в цьому молодому чоловікові? На сьогоднішній день повага. Вона в цьому суспільстві вона так втрачається. Ти особистість. Ти себе тримай, а, а повага вона втрачається до батьків, до наставників, до тих, хто сіє в наше життя. Можливо, це навчання в школі чи ще десь, але хтось сіє в твоє і моє життя, хтось вкладає в твоє і моє життя. Але на сьогодні воно втрачається. В цьому світі так живе. І Авраам помічає в лотові дещо? Буває так людина, їй так подобається приймати все для себе, все приймати до себе. Здається, весь світ крутиться навколо цієї людини. Всі навколо винні ну, для цієї людини. Вся увага тільки їм повинна бути передана. І Авраам закидує цю думку. Каже: Лот, нам, це мої, мої думки, але по-нормальному. Лот би міг сказати, зараз я піду своїми пастухами, поговорю, ми там на 50 метрів в сторону відженем наші стада. Ну і нормально. Ну, я, я хочу. Він так не діє. І, і Авраам помічає. І він пропонує: слухай, давай щоб він бачить, якщо зараз це питання не вирішити, зовсім незабаром це приведе до, до великого конфлікту. Не між пастухами, а між ними двома. І він йому пропонує: слухай, давай вибори. Є припущення, може, може, в лота виникнули, хоча ми цього не знаходимо в сторінках писання, але коли ми попадаємо в подібні ситуації, може, оце, оце ти так мене відкидаєш? Оце по-братськи, оце, оце по, по, -по любві, оце так хіба вірую роблять? Можуть виникнуть. Але. але Підкреслює те, що Авраам помічав і його він не помилявся. Підкреслює той факт, що коли він говорить Лотові каже, дивись, вся земля перед нами, і щоб конфлікту не було, вибирай. На мою думку, по-нормальному, як би мав Лот, з поваги до, до, до того, Окей, навіть якщо розходиться, ну, ти вибери, а я вже візьму те, що мені залишиться. Ні, але якраз. Це показує рису характера, яка була присутня Лотові. Він не думає про Авраама, він не думає, що при ньому він виріс. Він не думає, що те, що, те, що в нього сьогодні є, це він рухався з ним. Він дивиться і робить свій вибір. Підкреслю, бувають так люди в житті, що. Всі навколо, ніби винні їм. їм здається, що зелене світло тільки для них має бути вімкнене. А якщо не так, то тоді починається натяжка, тоді починається якісь непорозуміння. І вони, і вони розходяться. Писання нас закликає. Якщо можливо, з вашої сторони будьте в мирі з усіма людьми. Але читаючи цю історію, я зауважив, так хочеться бути в мирі з усіма людьми. Але буває оцей момент для того, щоб далі конфлікт не розвивався. Варто, так як Авраам сказав. Хочу наголосити, підкреслюю, це ні в якому разі не стосується одружених людей. Ні в якому разі не стосується одружених людей. Господь бережи, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Але в наших робочих моментах, в наших стосунках з людьми. Буває, чому я говорю цю тему? Чому я буваю, ми можемо попадати під десь. 10... Бувають такі люди, які все тягнуть на себе, на себе. Згадалась історія, коли сусід до сусіда приходив і каже, позич грошей. Ну, той же вірує, ну, ну на, позичив. Той знов позич грошей. Ну, віруючий, просящому тобі дай. Ну, якби їх як щоб з тобою, люди по, по... ну, на. Через який час знов приходить, позить. Ну, він то бере, але назад не приносить. Ну, якби. І людина може попадати в, таку, знаєте, в залежність таку. І потім мудра така думка. Каже, певного разу, коли прийшов, каже, позить грошей. От я тобі віддам особисто в руки. Каже, ні, ти мені в руки не давай, і там, як будеш заходити, на поличці поклади, ну, на поличці біля дверей. Добре, пройшов якийсь час, знов заходить, каже, дай мені позить грошей. Каже, там на поличці. Каже, а тут немає нічого. Він говорить, а я думав, ти вже туди поклав. Є моменти такі, коли нам необхідна мудрість. Один... І це не жорстокість, це не відкидання. Ні. Один Сергій Вітюков приклад приводив, коли, маючи душпастерську такого піку, до нього прийшов один батько і каже: Я не знаю, що робити. Я переживаю за свого сина і робив все, що міг, і викупав його. І він машину взяв, розбив, я ну, там, там заплатив і ще і ще. деякі моменти такі. Каже, і все, я вибився з сил. А він говорить: покличте сина. Прийшов син, і він починає з ним спілкуватися, як життя. Отлічно. А ну, як є, є якісь проблеми? Каже, взагалі ніяких проблем. І він до батька говорить: віддай його проблеми йому. Він не зрозуміє, поки сам це не і, от щось подібне, Авраам помічає в Лотові. Така риса, яка, я не знаю, як я думав, але як її охарактеризувати, назвати? але собі, до себе, всі. На... І далі це може привести в конфлікт. Він каже: слухай, я відпускаю, давай рухайся. На мою думку, ця ситуація Лот вибрав гарну землю, потягнувся туди до Содома. На мою думку, ця ситуація вона принесла біль в серце Авраама. Чому це, це моя думка, але він взяв цього юнака, який був без батька. Це юнак ріс біля нього. Не мавши своїх дітей, я думаю, він, батьківську любов таку вона доставалась цьому юнакові. І коли такі вчинки почали проявлятися, я думаю, по-людськи, воно десь може. Ранило його серце. Чому я так це озвучую? Тому що 14-й вірш говорить: після того, як лот відділився від Авраама, Господь сказав. Я думаю, це був момент, коли Господь бачив певні переживання в серці Авраама. Можливо, це була якась біль така. І після того, як лот відділився, Бог промовив, каже: слухай, в тебе буде наслідня. Таке насліддя, якого порахувати ніхто не зможе. Бог починає промовляти в серце Авраама. Я це привожу як приклад, коли в стосунках з людьми буває якісь непорозуміння, і серце твоє, моє, або того, хто присутній в залі чи хто дивиться трансляцію, отримало поранення. Можливо, для тебе це була близька людина. Ти переживав, сіяв, сіяла, жив, віддавав, жертвував ще десь, і як результат десь отримав рану. Ця рана може принести таку в серці, образу ще десь. І це неправильно. Це неправильно. Але якраз Господь потрібен в цей момент. І, і коли Господь починає промовляти, Він зціляє повністю серце. Серце стає вільне. І я, я дивлюсь на Авраама, на його мудрість, далекоглядність таку. От. І чисте, вільне серце в цій ситуації. Авраам відійшов, так поступив. Але коли приходить, про це я зараз не зачитую, але коли приходить проблема в життя Лота, приходять царі, які його полонять, виводять, і про це ми можемо, про це ми е, можемо читати в 14 розділі деякі вірші, 12 вірш. І взяли вони Лота, сина брата Авраамового, бо пробував у Содомі. Він уже не біля Содома, а в Содомі. І добро його, та й пішли. 14 -й вірш. Почув Авраам, що небіж його взяти в неволю, та й озброїв своїх правних слуг, що в домі його народились, три сотні і 18, і погнався до Дану». 16 вірш. І вернув він усе добро, а також лота небіжа свого. І добро його повернув, а також жінок та людей. Його серце воно вільне, безобраз, без, без... коли приходить проблема в життя лота. Він піднімається і стає поруч. Він піднімається і допомагає вирішувати. В нього нема серця. Ага, ну, бачиш, ну що посіяв, те пожав. ну дивись. Як... Ні. Він рухається, він допомагає. Його серце приліплене до Божого, до Господа прив'язане. І мені особливо подобається, коли після тої ситуації він визволив лота. Садомський цар підходить. Коли ми читаємо Писання, ми, ми знаходимо і зачитували, що. Люди, які жили в Содомі, були дуже лихі та грішні перед Господом. Їхнє життя воно таке було. Далі, коли ми читаємо, що аж до неба той вопль доходив від їхніх гріхів. І тут князь Содома, який все це пропускав, допускав, те, що відбувалось. І він приходить до Авраама, пропонує. Авраам чітко говорить, 14 вірш, 22, -й, 23 -й вірш. Авраам же сказав цареві содомському. Присягаючись, підіймаю свою руку до Бога Всевишнього, Творця неба і землі, ні нитки, ні мінця від зуття не візьму з того всього, що належить тобі, щоб ти не сказав збагативі Аврама. Не хочу мати частки з тобою. Він каже, присягаючись, піднімає руку, нічого свого я мати не хочу. Щоб ти не сказав, що ти мене збагатив, але взагалі, це гріховне, не хочу мати, йому важливо Боже. Пролота є ще одну думку, декілька думок я хотів зауважити. Сьогодні, щоб ми глянули на свої дії, на свої вчинки, на свої відносини, відносини до інших людей. Він від Авраама чув про те благословіння, яке Бог обіцяв йому. І як важливо не зупинитись на півдороги, а дійти до кінця. Він чув про відкриття, що в землю, в землю я тебе веду. Не просто матеріальні якісь речі, до стат, а в землю Землю ти вспадкуєш. І от він рухається біля Авраама. І приходить добро в його життя. Стадо з'являється, розростається. Матеріально нормально стає. Ну, все, можна на цьому і зупинитися. Ну, можна, можна пожить. Не зупинись на півдорозі. Не зупинись на цих, не забудь, що твоя ціль. Ханська земля, туди війти. І Авраам, маючи, коли ті матеріальні речі прийшли, він не зупинився. Ні, він далі, Бог каже, пройди, пройди ту землю. Лот, іди далі, до кінця, не зупиняйся. Як важливо в нашому житті, коли Божий поклик пролунав наше серце. І, можливо, приходить десь благословіння Боже, успіх в речах тут, земних, не зупинись на них. Не забудь, не пропусти той поклик, далі рухайся за ним. І як важливо, ще одна думка про Лота. Він почав добре, послідував за мужем Божим, приліпився до нього, був з ним. І писання, коли ми читаємо новий завіт уже в другому післанні Петра, в другому розділі. Говориться, що писання називає лота праведником, що Бог знає, як грішні міста погубив, а праведного лота, що мучився, вивів, називає його все-таки праведним. Він почав добре, і кінець писання все-таки називає його праведником. Але в цьому проміжку був момент, коли його серце потягнулося до содому, до гріховного, потягнулось. Потім вирівнявся, і ніби все нормально стало в кінці писання каже праведний. Але в цей проміжок були допущені певні помилки. Сьогодні вранці молились за сім'ї. Як важливо, і якраз помилка в житті Лота була він почав з Божим, тримаючись Божого благословення, а потім потягнувся до, до Содому, до гріховного, і в цей проміжок його діти були вражені гріхом. Його діти. Думки садомські проникнули в їхнє серце. Його дружина була вражена. Він то закінчив, але оць, оце було втрачене. Як важливо триматись Божого завжди, не, роз, не розслаблятись, не послабляти собі. Тому що який це проміжок може бути більше, менше, але можуть бути такі втрати, які ти потім не вернеш. Я хотів закликати зараз. Коротко щиро помолитись до, до Господа, якщо, можливо, в стосунках з людьми в твоєму серці були десь рани нанесені, нерозуміння, біль, образа або ще якісь інші, хай прийде Господь, який зціляє. Хай Прийде прийди до Господа, Він зціляє. І Авраам цьому добрий, гарний приклад. І є маса людей, які навколо нас. Коли були конфлікти в сім'ях, різні були ситуації, але людина сповнялась Божим Духом, трималась Бога. Це один метод, ну, одна, од, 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 один тільки варіант, як пройти, як подолати, як перенести. А з іншого боку, якщо ти зауважиш, що твої слова, дії, вчинки, неповага, гоноровість, можливо, або ще щось могло поранити когось біля теми. Всьому, всьому треба покаятись, бо перед Богом дуже важливо попросити вибачення в людей, попросити в Бога мудрості, сили рухатись, щоб за спиною не залишалися ображені поранені люди, для того, щоб благословення Боже приходило в твоє і моє життя.